на період 2022-2023 року середньо становлено плюс 1,3 градуса. Порівняння з минулорічним опаленим періодом, ця температура була вища на 0,9 градуса. Що дало змогу значно скоротити опалювальний період і заощадити на опалення. Як уже було сказано, кількість реалізованої теплової енергії скоротилась порівняно з опаленим періодом 2021-2022 на 7,6%. Якщо це в грошах, то це дуже значні кошти були зекономлені. Коротко зупинюсь на завданнях з підготовки до опалювального періоду 2023-2024. Досить великий обсяг робіт має виконати підприємство протягом міжопалювального періоду поточного року. А саме, це реконструкція і завершення повністю реконструкції першої-другої черги на Дмитрієва, це обласна лікарня, і переведення її повністю в автоматизований режим. Тобто там людей не буде, буде повністю автоматизована котельня, відповідно буде скорочена кількість теплоносія, який буде споживатися для опалення, і буде модернізована повністю ця ділянка, яка буде опалювати критичну інфраструктуру міста. Реконструкція теплових мереж з використанням попередньо ізольованих сталевих та гнучких полімерних трубопроводів, що також збільшує теплоізоляцію і збереження теплоносія до безпосередньо до споживача. Реконструкція мереж опалення, повністю реконструкція мереж опалення, водопостачання жителям 109-го мікрорайону міста Полтава. Тобто у нас має бути повністю завершені ці роботи, і жителі мікрорайону будуть вже отримувати теплоносій повністю до своїх осель по новим, скажімо так, трубам. Вони повністю будуть реконструйовані і вже працювати в унісон з тією котельнею, яка працює в автоматизованому режимі, та яка зроблена поквітучою, тобто там у нас буде повністю автоматизований режим. Також буде реконструйована котельня по вулиці Старий Поділ 12 з переведенням її в автоматизований режим. Чому я кажу про автоматизований режим? В принципі, в стратегії руху підприємства мають бути всі котельні переведені в автоматизований режим. Це зменшить кількість найманих працівників, ті, які будуть працювати. Будуть працювати тільки мобільні ремонтні бригади, відповідно, це для споживача в майбутньому буде понижено тариф на витрати на опалення, оскільки буде фактично виключений людський фактор. Будуть також здійснення заміна насосів різного призначення, ремонти котлів, монтаж вузлів обліку ГВП в житловому фонді, заміна аварійних ділянок, мереж опалення та гарячого водопостачання. На всій зоні обслуговування будуть і вже проводяться випробування, гідровипробування. В всіх місцях, там, де вони будуть проведені, будуть однозначно проведені поточні ремонти. Визначено в усіх містах, там, де обслуговує споживачів Полтава теплоенергії, капітальні ділянки. Поговорили з головами громад в зоні обслуговування, там були визначені пріоритетні ділянки, ті, які необхідно буде замінити капітально в усіх містах.